Я люблю ніч, люблю тишу. Мені подобається, коли навколо сама тиша. Мені потрібна тиша, як дизайнеру та творцю. Я насолоджуюсь самотністю. Під час приємної прогулянки завжди відчуваю атмосферу міста. Коли я тут, у Чехії, в Празі, коли я зі Шкода, я зблизився з усім цим. Я працював з багатьма брендами. Зізнаюся, щоразу отримував задоволення від роботи. Але зараз для Шкода, для бренда, з яким я немов народився, це щось особливе. Дизайн – моя пристрасть. Створювати неповторні форми завжди було моєю мрією. Наділяти авто неповторним характером. Дизайн потрібний не лише для краси як такої. Дизайн має підкреслювати окремість речей. Тому ми прагнемо аутентичного дизайну. Дизайну на рівні ДНК. Але ви не зможете втілити своє бачення самостійно. Вам знадобиться сильна команда. На щастя, поруч зі мною саме така. І я пишаюся нею. Для мене дуже важлива точність. Спрощувати форму до бездоганності. Шукати комбінації світла та тіні, які потішать розум. І серце. І, звичайно, кращий момент – це коли одного дня ти стаєш поруч із новим автомобілем, ти дивишся на нього і промовляєш «Так, це нова Шкода». І розумієш, зусилля були недаремні. Нова Шкода Октавія дивовижна щодня.